друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Залужний о 4-й вечора зібрав закриту нараду у невідомому місці. Говорили багато, офіцери вийшли задоволені, чекає нова ера у військовому керівництві. Генерал, можливо, публічно поставить ультиматум Зеленському та Єрмаку, можливо, це буде і закрита розмова. Військові диктують свої правила. Марина Данилюк Ярмолаєва в той же час пише наступний: Єрмак о Ле Фігаро про мобілізацію. На фронті війська скаржаться на брак людей і ресурсів і каже, що вони більше не в змозі наступати. Це, безперечно, проблема і немає сенсу її приховувати. Деяким солдатам потрібен відпочинок, багато з них потребують на передові вже 2 роки. Зеленський в інтерв'ю Channel 4 каже, наразі не бачить потреби мобілізувати 500 тисяч осіб, не тому, що мені хочеться якось відповісти комусь подобатися. Просто це люди, життя – це номер один. А друга історія – її відповідні дії, відповідні операції. Я сьогодні не побачив поки що достатньо зрозумілих деталей, щоб сказати, що 500 тисяч треба мобілізувати. Це справді верховний головнокомандувач чи тіктокер 13 років Буданов Financial Times. Не можна навіть думати, що ми зможемо обійтися без мобілізації, сказав розвідник в інтерв'ю Financial Times. В лавах ЗСУ відчутна нестача особового складу. Це заява професійного військового. По-перше, лаконічна і зрозуміла. Респект. Уявіть, що ви західний бюрократ, і на основі цих 3 позицій вам треба сформувати свою позицію. Що робити, якщо президент воюючої країни не хоче займатися популізмом на темі мобілізації, перекидати відповідальність на військових? Що це, мовляв, не я хочу мобілізувати людей? Це армійці хочуть. А тепер головні моменти про стосунки Залужного та Зеленського, про які говорять уже рік точно. Вижимки із статті «Української правди». На ставках, навпаки, зникли сварки і почалися жарти. Але це дуже холодний і їдкий такий гумор. Президент питає, типу, що ми героїчно наступаємо, відійшли на 200 метрів, а Валера гнівно мовчить. Переказує «Українська правда» атмосферу у верхівці один із членів ставки. Про що це свідчить? Це наш президент-аб'юзер, який створює нездорову атмосферу психологічного тиску серед людей, які ухвалюють відповідальні рішення в часи війни, і від яких залежить доля сотень тисяч людей на фронті. Першого, кого минулої весни хвилювали можливі амбіції Залужного, був голова Офісу президента Андрій Єрмак. Перебуваючи з президентом в укритті, так званому об'єкті номер 1, глава Офісу президента регулярно звертав увагу всього оточення Зеленського на головкома. Ми ще ніхто ні про що не думали, Андрій щодня щось про Валеру підкидав. То у нього фонд, то він дуже медійний, то у нього в оточенні одні порохоботи, то ще щось. Це тоді виглядало дивно, але тоді було не дуже до того, пригадує в розмові з «Українською правдою» один із членів владної команди, який мав доступ в об'єкт номер 1. Андрій Єрмак хоче бути діснеївським Аладдіном на тлі армії, але по факту то є Гріма, гадючий язик, який є слугою Сарумана та контролює волю короля Тедеона. Саме єрмаківські прихвостні а-ля Безугла 24/7 обгавкують Залужного, бо зняти Залужного, то узяти під контроль Рішальє ще і армію. Думаю, ви самі розумієте, що це лютий треш, бо все до того торкається рука менеджера ЗЕ, перетворюється у гнилу шаурму смітнику. Саме Зеленський фактично створив паралельні треки для спілкування з командувачами різних родів військ, яка відбувається в обхід Залужного, наприклад, із командувачами сухопутних військ Олександром Сирмським чи повітряних сил Миколою Олещуком. Очевидно, що прямий контакт із командувачами пришвидшує роботу для президента, але дестабілізує роботу головкома ЗСУ, який дізнається частину інформації від своїх формальних підлеглих, хіба на ставках, якщо дізнається взагалі. Розумієте, часом є враження, що Зеленський має 2 види ЗСУ, хороші, якими командує Сирський, та інші фаворити і погані, які підпорядковуються Залужному. Це дуже демотивує головкома і, головне, заважає командувати всією армією, описує проблему в розмові з «Українською правдою» людина з близького оточення Залужного. Звісно, саме тому у часи, коли Офіс президента намагається покусати Залужного, робляться фотки із любимими генералами. Самі генерали не зовсім погані, просто не можуть сказати ні. Інколи відсутність цього ні якраз і перетворюється на безтолкові місні штурми та успішні комунікаційні кейси Бахмут. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!